ногой мы контролируем ногу. Эту дугу мы подтягиваем локоть и засовываем руку под локоть. На стіні портрет засновника дзюдо Дзігоро Кано. На підлозі – татамі, спеціальні мати для боротьби. Наразі тут виконує вправи молодша група віком 9-10 років. Загалом тренування у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 11 відбувається у 4 залах в різних районах міста. От зараз молодша вікова група, вони займаються 3 рази на неділю. Уже з 6-ї години тут буде старша група, які займаються 6 разів на неділю. Зависить тут підготовки і віку дітей. І ось настає час старшої групи від 15 років. З початком війни багато учнів були вимушені покинути країну і наразі виступають за Україну вже за кордоном, виборюючи кубки в Словенії, Словакії та Німеччині. Проте групи знов наповнюються новими спортсменами. На татамі сходяться новоспечений майстер спорту Ілля Власов та Данило Паненко, який займається лише 3 тижні. Наразі їм треба відпрацювати техніку захвату. Цей спорт мені ближче, ніж будь-який спорт. І ще мені тут подобається дуже гарний колектив. Якщо щось мені не зрозуміло, мені підказують, щось показують, щось нове, і мені це подобається. Займаюся вже я приблизно, це вже 9-й рік вже йде. Дуже подобається, дуже всім пропоную займатися. Це дуже гарний вид спорту. Спорт, він розвиває все у людині, а дзюдо тим більше. Вона розвиває усе тіло, усі його частини, тому я вважаю, що це найкращий від спорту. Засновник школи «Кодакан» Дзігоро Кано наповнив джиу-джитсу новим змістом, перетворивши традиційне дзюдо в шлях самовдосконалення. В основі цієї боротьби – два фундаментальні філософські принципи – використання тіла і духу та взаємна допомога і розуміння. Саме це і намагається передати своїм учням заслужений тренер України Вахід Тахмазов. Как меня мой тренер учил, сперва будь человеком, а потом кращим спортсменом. Если не будешь человеком, я думаю, что какой бы чемпион мира не был, это уже не дзюдо. Дзюдо – это должен быть уважение, уважение старших, уважение слабым, защищать их, дружно болеть за школу, за команду. И вот только тогда можно добиться еще результатов на соревнованиях. Чоловічність на першому місці. Через тиждень юних дзюдоїстів очікує новий чемпіонат у віковій категорії до 15 років. Нині саме триває підготовка. Сподіваються, що здобудуть чергові перемоги та привезуть до Запоріжжя медалі найвищого гатунку. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.